Усім привіт! Нарешті! Нарешті у Кідді Світ з'явились ці іграшки. Ось такі. Це Сквішмеллоус – найбільш колекційні іграшки в світі. Це брелок Зіни Денні. Ось такий милий. Мені він дуже подобається. Бурундук Мелзі. Ось такий милий. А це Морж Пепе. Вони дуже приємні на дотик. А це вже більша іграшка, а Нішель, дуже м'яка. А вже ж це не все, ще корівка Борса. Ну подивіться, яка мила Єтті Рональда. Ну а це просто кайф, це 30-сантиметрова жабка Венді у шарфі. Тільки подивіться, яка вона мила, це ж просто, вона мені дуже сподобалась. Ну і головне в моїй колекції, новій колекції іграшок, ось такий аксолотль. Це Трейтон, ви тільки подивіться, який. Просто кайф. Але є одне але. Моя сестра його побачила та захотіла собі такого, ну і як гадаєте, віддавати чи ні?